привіт! Це топ-новини дня від 5-ї редакції. Артилерія, авіація, РСЗВ та ракети. Минулої доби росіяни 63 рази вгатили по містах та селах Запорізької області. Зокрема, двічі прилетіло по підприємству в Малокатеринівці. ФСБшники в паніці вивозять свої сім'ї з окупованого Токмака, бо там вдало відпрацювали по ковальсько-штампувальному заводу. Врешті мінус 200 окупантів та комендант міста. Загиблих у Токмаку рашистів, ймовірно, просто по-тихому спалять. До міста привезли додаткові мобільні крематорії. Певно, у них патєр нєт. Кризова кімната для постраждалих від домашнього насильства з'явилась у Запоріжжі. За 10 днів проживання там жінки можуть отримати допомогу психологів, юристів та знайти собі роботу. Діти старші 6 років мають здати відбитки пальців. Такі порядки запроваджують рашисти у Бердянському районі. Причому стосується це не лише громадян Росії, а й так званих іноземців, якими росіяни на окупованих територіях вважають українців. Російська оборона на півдні України скоро посипеться, вважають аналітики Інституту вивчення війни. Кажуть, головна причина цьому – сутички у командуванні окупантів, зокрема, на Запорізькому напрямку. А поки ЗСУ активно мінусують російську техніку – гіацинти, комплекси РЕП та РСЗВ. Така бавовна не може не радувати. Більше новин у телеграм-каналі 5-ї редакції. Підписуйтесь там лише найголовніше.